Привіт! В цій партії суперник блискуче пожертвував фігуру в атакі. Майже мене замотував, але потім розслабився і пропустив тактичний удар. Беріть чайок, давайте дивитись. Партія починається ходом Е4, Е5, Д4, кінь С6, і тут я проштовхую пішака, зганяючи коня. Кінь відходить на Е7, і я підкріплюю центр ходом С4. Кінь далі йде на Ж6, і я граю кінь Ф3. Потім було слон С5 і кінь С3. Такий розвиток фігур. Чорні потім грають d6, а я обмежую чорних, граючи А3. Було зіграно А5, і я поставив коня на А4, атакуючи слона, а він пішов на А7. Далі я розвиваю ферзя, ставлячи його на С2. Суперник вже розвиває слона на Ж4. Після чого я розвиваю свого білопольного слона на Е2. Далі було кінь F6 і хід С5. Я підриваю центр, і тут чорні помиляються. Вони вирішили атакувати мого коня, але цей пішак ніяк не захищений, тому я просто забрав його. І після ходу слон d7 я просто просунув пішака С, уникаючи розміну слонів. Слон відходить назад на G4, і я просто також повернув свого слона, щоб не дати йому зруйнувати мою структуру. Чорні рокірували, і я граю слон G5, зв'язуючи ось цього коня. Зв'язка доволі неприємна, тому чорні відразу грають H6, згоняючи слона. І слон відходить на Е3. Ось так я спровокував суперника трохи послабити захист свого короля. Тепер цей пішак буде мішенью, і ми будемо за нього чіплятись. Чорні зіграли F4. Я ж вирішив розміняти слона. Але чорні також помилилися, побивши турою. Тут я зробив рокіровку, комп'ютеру також не подобається цей хід. Він пропонує ось такий дивний хід. Слон F1 захищається цього пішака. Ідея цього ходу, щоб захистити цього пішака і просто рокіруватися в іншу сторону. Тому що тут доволі небезпечно на королівському фланзі, я недооцінив цього. Тут дуже багато чорних фігур, і ферзь також може швидко прийти. Тому саме треба було рокіруватися на ферзовий фланг. Але я рокірувався все ж таки в цю сторону, не відчуваючи небезпеки. І тут чорні грають H5. Потім я повертаю свого коня, тому що він стояв на краю дошки. І тут чорні зіграли F5. Вони вже починають свою атаку, атакуючи пішака Е4. Також вони хочуть відкрити цю вертикаль, і для мене це доволі небезпечно. Я ж зіграв H3, атакуючи слона. І у чорних уже тут була тактика. Треба було бити цього слона. І після того, як я беру у відповідь, чорні просто заберуть мого коня. І тут уже знаходиться ось такий хід ферзь H4. Ферзь все ж таки приходить сюди. Атака доволі небезпечна у чорних. Але чорні забрали пішака Е4, відкриваючи ось цю вертикаль. І після того, як я побив слона, вони побили мого коня. Тут я забрав цього пішака, цей кінь під боєм. І чорні вирішили віддати цього коня. Я забрав, вони дали шах. Коня тут бити не можна через зв'язку. Я зіграв H1, а треба було зіграти H2. В чому різниця цих двох ходів? Виявляється, що якщо піти на H2, чорні жертвують свою туру на полі F3, але тут ми не беремо ось цю туру, а тут знаходиться ось такий захисний хід за білих, ферзь G6. Ми пропонуємо розмін ферзів, і якщо чорні заберуть і відійдуть, наприклад, то вони втрачають фігуру і в них немає атаки. Якщо ж чорні відійдуть ферзем, уникаючи розміну, то, по-перше, тут є ось такий варіант. Ми даємо шах, якщо король відійде, то ми просто будемо повторювати позицію. Якщо ж чорні закриються турою, ми даємо ще один шах. І тут після перекриття ми забираємо цього коня. І у нас просто зайва фігура. Тут атака чорних уже не така небезпечна, ще ця тура зв'язана. Але я пішов H1. І тут ця жертва працює. Чорні наносять цей потужний удар. І бити туру не можна, але я побив. Чорні тепер грають кінь F4.
і погрожують матом. І ще чому цей хід такий сильний? Тому що він не дозволяє мені зіграти G6 і розміняти ферзів. А якщо грати, наприклад, тура G1, просто чорні ставлять мат. Найкращий хід тут уже віддавати ферзя. Але грати так не хочеться. І тут я вирішив поставити чорним пастку, сподіваючись просто на диво. Я зіграв кінь Е4, атакуючи ферзя. Висить просто мат в один хід. Але чорні з незрозумілих причин, напевно, розслабилися, бо не бачили особливої різниці. Грають тут ферзь H4 шах. Це все ще мат в 4 ходи. Я тут відійшов своїм королем на G1, чорні грають H3, і ну все, вже мат неминучий. Я тут роблю ще одну спробу, даю чорним шах з поля F6. І тут вони раптово помиляються. У чорних було 3 поля, куди можна відійти королем, 2 з яких давали їм перемогу. Але тут вони знову поспішили і зіграли король H8, не відчуваючи ніякої загрози. І тут раптово з'являється ферзь і ставить чорним мат. Ось така дивна партія з помилками з обох сторін. Я повинен був програти цю партію, але чорні дали мені шанс, яким я скористався. Якщо вам сподобалась ця партія, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.